Мінус 367 актів за один раз. Уряд на сьогоднішньому засіданні скасував постанови, що, як кажуть у Кабміні, ускладнювали життя бізнесу. Здебільшого це документи розроблені ще за часів Радянського Союзу. Тепер переконують в уряді, зокрема, скоротяться терміни грошової оцінки землі, а видобувати нафту і газ та будувати станції для мобільних операторів стане простіше. У Мінекономіки вірять, за нових умов українські підприємці зможуть конкурувати з іноземними компаніями, а за 4 роки увійдуть у топ-30 міжнародного рейтингу легкості ведення бізнесу. Зараз Україна посідає там 80-ту сходинку. У нас досі є документи, які регламентують нагляд за додержанням радянських стандартів, вже давно скасовані. У нас досі діють дивні заборони, які, можливо, вони були актуальні 50 років зараз, але точно не відповідають нинішньому стану справ. Наприклад, заборона на зберігання майна в контейнерах чи вагонах, відповідно, вас за це можуть оштрафувати, якщо доведуть, що у вас воно там лежить не під час транзиту, а ви начебто його там зберігаєте довго. У нас досі на автостанціях діють ще радянські норми стосовно того, як мають зберігатися і ремонтуватися старі запчастини.